Вітаю вас, інформаційна служба телеканалу АТВ. Об'єктивно про найактуальніші події регіону 23 жовтня, четверга. Сьогодні у випуску. Дешево та зручно. У Сумах створили перше соціальне таксі. Малюнки сумської малечі поїдуть до бійців у зону АТО разом із теплими речами і ліками. Спорт, що виховує міць духу. У Сумах пройшла відкрита першість з пауерліфтингу. Дешево та зручно. У Сумах створили перше соціальне таксі. Відтепер люди з особливими потребами зможуть пересуватися містом за низькими цінами, а іноді взагалі безкоштовно. Ідея соціального транспорту для Сум не нова, але втілити її в життя змогли лише зараз. Для перевезення людей з вадами активісти та благодійники придбали 5 автівок, 1 мікроавтобус для візочників і 4 легкових машини для пенсіонерів та інвалідів 2-3 груп. Якщо «Газель» в окремих випадках може підвозити безкоштовно, то інші машини працюватимуть за тарифом собівартості, що вдвічі дешевше від звичайного таксі. Таксі будуть працювати по определеному графіку. Субота, воскресенье, выходные, в обычные рабочие дни, с утра до вечера работы. Инвалиды-колясочки будут обслуживаться бесплатно. Если будут ехать в больницу, с больницы. Автовокзал, ЖД-вокзал, так же самое с вокзала. На маршрутку, с маршрутки, ну то есть доставка. Если надо куда-то поехать там по своим делам, то это будет тариф, скажем так, грубо говоря, по себестоимости. У Сумах майже 500 інвалідів-візочників. Чи не вперше вони отримали безкоштовний, а головне – комфортний для них транспорт. Бо ж ані приватні, ані комунальні перевізники не поспішають іти на зустріч людям з особливими потребами. Будь общественный транспорт доступный, то, я думаю, они могли передвигаться по городу, потому что поехать, например, на ЖД вокзал, в больницу ту же самую, вызывать такси, не у каждого есть деньги. Ну и, как говорится, пересадка. Один может пересесть в такси, другому это тяжело, который с травмой позвоночного отдела, шейного отдела позвоночника. Поэтому, как бы, вот, я думаю, газелька это очень будет кстати. Побачити таксі на власні очі зібралися ті, для кого його запроваджують. Зізнаються, така послуга їм вкрай необхідна. Це событие дуже радісне для нас, оскільки ми будемо тепер більш мобільними, зможемо реалізувати в більшій мірі свій потенціал, так як на даний момент общественний транспорт фактично не є доступним для нас. Вот. Дуже велика надія положена на це таксі. Витрати на утримання та роботу таксі бере на себе благодійний фонд «Соцінвест» та працюватимуть не лише під захистом благодійників. Автомобілі освятили на подвір'ї Воскресенської церкви. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, амінь, благословляють і освятують автомобіль. Кермувати машинами будуть волонтери. Працюватимуть з 8 ранку до 8 вечора лише в будні. Аби скористатися такими послугами, досить мати відповідне посвідчення та викликати машину. Наталка Лисенко, Руслан Павлов, АТВ. Акція «Подаруй мені малюнок, напиши мені листа», яку проводив медичний центр безпеки дорожнього руху серед сумських школярів і вихованців дитсадків, назвала своїх переможців. Троє школярів отримують сертифікати на безкоштовне обстеження в медлабораторії «Сехмед». Шестеро учасників акції матимуть спеціальні призи. А всі листи і малюнки будуть доставлені в зону АТО для сумських вояків, які, до речі, вже привезли з передової відео подяку сумським дітям за їх чуйність і сердечне тепло. Акція «Подаруй мені малюнок, напиши мені листа» ще була в розпалі. Дітлахи малювали, писали листи, робили обереги для сумських воїнів на передову. І вже тоді волонтери частину подарунків пообіцяли відвести у зону АТО. І якраз до фіналу акції повернулися із відео. В час, коли не летять кулі, сумські вояки розбирають дитячі малюнки і листи і читають всі по черзі вголос. Ви сильні та мужні воїни, справжні патріоти своєї країни. І дякую вам за захист та відданість. Пам'ятайте, що ми завжди поруч з вами, вся Україна. Ми любимо вас. А між тим, в лабораторії «Сехмед» медичного центру безпеки дорожнього руху підбивають підсумки акції. Трьох переможців обирають на осліп, інакше просто не визначитись. Андрійченко, 6 А клас, школа 19.
Ще два сертифікати на безкоштовне обстеження в лабораторії Сахмет отримують Кириченко Ангеліна, школа 19, і Саша Гавриленко, школа номер 30. А ще організатори запровадили 6 спеціальних призів. Вони дійдуть до дітей з першої гімназії, 19-ї школи, дитсадків «Ласкавушка» і «Посмішка». Листів і малюнків були сотні, плюс вірші, обереги і поробки. Директор Сумського регіонального медичного центру безпеки дорожнього руху Сергій Виноград говорить, коли започатковували акцію, навіть не усвідомлювали ступінь патріотизму і національної свідомості сумських дітлахів. І це їх маленький внесок для перемоги на передовій. І ці листи, які вони, і малюнки будуть безпосередньо передані воїнам АТО, що насамперед підтримає їх бойовий дух, і вони будуть знати, що ми з ними і тил захищений надійно. А ще працівники медичного центру для сумських хлопців зібрали теплі речі, медикаменти і перев'язувальний матеріал. Волонтери разом з дитячими листами і малюнками доставлять все на передову. Леся Мусяченко, Сергій Метенко, АТВ. Спорт, що виховує міць духу. У Сумах пройшла відкрита першість дитячо-юнацької школи «Спартаківець» з пауерліфтингу. На святі сили і краси побувала і наша знімальна група. Слушаем Сумы. Леша, без мандража. Все четко. Делаем, как делали, как в зале, как на тренировочке. Все пойдет. Все? Да. Все, давай. Поїхали. Зустріч зі штангою для них відбудеться вже за кілька секунд. Впоратися із хвилюванням зараз найголовніше, тому слово тренера на вагу золота. Суми на змаганнях представляють близько 40 спортсменів. Для кожного пауерліфтинг – щось особливе. Тут я можу показати себе, виважитися на повну. Це мені подобається. Розгледіти силу в цих тендітних учасницях на перший погляд непросто. І хоча заняття штангою вважають не жіночою справою, дівчата з успіхом доводять протилежне. Фанаткою заліза Карина з Білопілля стала нещодавно. Поки що її рекорд – 55 кілограмів. Встановити новий та виконати камеї з важкої атлетики – мрія дівчини. Я живу цим, хоча і займаюся зовсім іншим видом спорту. Легка атлетика, а тяжка атлетика – це для миш, для укріплення. Поки Карина лише мріє про рекорди, один із фаворитів змагань Вадим Сорока їх вже встановлює. Ми віримо твердо в героїв спорту, нам победа як воздух нужна. Ми хотим всім рекордам наші звонки дати імена. Ми хотим всім рекордам наші звонки дати імена. Я рекордсмен області. Це мій новий рекорд області, міста Суми. Перевищає мій старий рекорд на 5 кілограмів, який я недавно встановив на чемпіонаті України в місті Коломия. Вадим встановив ще рекорд України, подолавши вагу у 155 кілограмів. Помірятися силою до Сум з'їхалися спортсмени з різних куточків області – Охтирка, Білопілля, Краснопілля. Усього більше півсотні учасників. Ви бачите, на змаганнях десь біля 20 дівчат. І це говорить про те, що також популярне і серед прекрасної половини. І більш того, дуже яскравим прикладом є успішний виступ нашого земляка, нашого тренера з пауерліфтингу, який призером став на чемпіонату світу з пауерліфтингу Могильникової. Тому я думаю, що всім цим хлопцям, всім майбутнім чемпіонам є куди йти, є куди рости. А ми зі Собуку абсолютно будемо підтримувати ці змагання. Наступного разу свою міць і витривалість спортсмени покажуть 22 листопада. Тоді у Білопіллі пройде відкрита першість пауерліфтингу. Анна Світлична, Сергій Матенко, АТВ. Ну а на цю годину в мене все. Свіжу інформацію ви завжди можете знайти на сайті нашого каналу. www.atv.sumy.ua. Далі цікава та корисна інформація. Будьте з нами та до зустрічі.